партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю, з вами «Тернопільська погода» і я її ведуча Ольга Гавдьо. 17 вересня відзначають День пам'яті ікони Божої Матері Неопалима Купина. Цього дня наші пращури слідкували за воронами. Якщо вони сідають головами в різні сторони, то день буде безвітряним. А якщо в одну, то варто чекати вітру. А яку погоду прогнозують тернопільські синоптики, ми зараз і дізнаємось. Доброго дня. Прогноз погоди на 17 вересня. По області хмарно з проясненнями, без опадів, вночі та вранці туман. Температура вночі 8-13, в день 18-23 градуси тепла. Доброго дня! Сьогодні я прочитаю погоду по місту на Тернопільській області. Хмарно з проясненнями, без дощу, вночі і вранці туман. Температура повітря вночі 10-12 градусів тепла, в день 20-22. Передаю привіт батькам, друзям, всім вчителям і рідним. 17 вересня своє професійне свято відзначають рятівники, тож бажаємо їм всіляких благ, побільше здоров'я і якомога менше тривожних викликів. До наступних зустрічей на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.